Сьогодні в АТВ почались нові акції «Йдемте разом зі мною». Взяли свій улюблений йогурт «Делісимо» аж 5 упаковочок по 21,90. Майонез «Щедро» «Провансаль» 400 грам по 33,50. Пепсі по 32,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Знижки з Байнесі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Всі анонси все тільки там. Мій улюблений шоколад «Світоч». Тірамісу по 30,30. Також королівський шарм за 100 грам 24,75. Ковбаса до пюрешки 60,90. Активія «Чія» по 19,50. Сирочки «Ферма» ось такий по 8,50 з картою ТБ. Кефір «Ферма» 2,5% 34,90. Кітка «Чанки» по 22,50. Кава «Якобс Монар» 94,90. Шоколад «Вері Пері» по 21,50. Приправи «Ексклюзив» по 22,40. Також «Рево» по 40 гривень з картою ТБ. До речі, чорне, новеньке. Пакети для сміття по 34 гривні з картою ТБ. Крабові палички «Сніжний краб» по 47,90. Також сир «Камамбер» від «Президент» 70 гривень з картою ТБ. Пельмені «Мішутка» «Філені» 76 гривень. Плятина 65, індичка 84 і вареники 30,90. Також масло «Ферма» 52,50. Ось таке «Саммерсбі» по 31 гривні з картою АТБ. «Нац» по 16,90. Ось така «Інсалата» по карті АТБ взяла по 47 гривень. Чай «Шрі-Ланка» «Делюкс» по 43,90. Якщо у вас немає карти АТБ, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю в мій телеграм-канал. Там буде писати «Карти АТБ тут». І ще за реєстрацію вам дадуть 75 гривень кешбеку. Ви пишіть, як вам такі акції. Анонс акції «За тебе» – весняні знижки з 27 березня на йогурт «Галичина» по 23,50, на йогурт «Дольче» сирковий 26,30 та на шоколадки «Міленіум» 47,90, 32,50 та 31 гривня. На плавлені сирочки від «Комо» по 14,60. Печиво «Бельвіта» по 59,90, печиво «Ловіта» маленьке 23,50 та таке «Желе», але вже велике по 75 гривень. А ви тим часом підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Вайнесі», посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Всі анонси, всі акції лише там. Нам чіпси від своєї лінії великі 40-40, маленькі 24,90. Нам морозиво ріжок Монако, чорничний чізкейк по 29,90. Також нам бісквіт від Мілка по 76,90, шоколадка Мілка Бабл. Коко 46,50 та ось такі 46,50 з Орео. Також кілька з квасолею по 29,30, сардини 50,40 та делюкс 52 гривні, оливки чорні. А ви пишіть, як вам такі акції? Сьогодні в АТВ почались нові акції «Йдемте разом зі мною». Шоколадка «Мілка» по 107 гривень, «Джафа», «Фітнес», «Манго» 39,70, ще є «Гранат» та «Банан» по луниці. Також взяла «Бринзу» та «Інсалата» від «Кому» по 40,50 та «Крем-сир» від «Президент» по карті АТБ за 47,90. І підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнесі», посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Нагетси легко по карті АТБ за 77,52. Також взяла свої улюблені креветки варені по карті АТБ за 109 гривень. Дуже класні крабові палички, взяла їх я по також за 109 гривень. Почалась акція на чіпси маленькі від своєї лінії по 27 гривень. Взяла ось таку «Світоч», тірамісу по 25 гривень по карті АТБ, «Фанта». Вона йде тільки з картою за 34,40. Також ось такий класний живчик зі смаком вишні по 31 гривні. «Сніжна панда» туалетний папір білий по 38,50. Сирочки «Ферма», мої улюблені, до речі, їх обожнюю, по 8,84. Йогурт «Густий» від «Злагода» по 21,66. Моя улюблена ковбаса, взяла аж 2 штучки. По карті АТБ взяла за 91 гривню. Також на пиво «Козел» темний по 22 гривні з картою АТБ. І «Твікс» по 17 гривень з картою АТБ. Ось тут я собі закупилася. І ви подивіться, я потратила 316 гривень, і мені нарахувало кешбек 3,79. А якщо у вас немає карти АТБ, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, мій телеграм-канал. І там буде писати «Карта АТБ тут». Вам ще й за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку. Як на мене, це круто. Сьогодні в Сільпо почались нові акції. Кока-кола, фанта та спрайт літр 75 по 29,99. Набір з 4 баночок. Бланш по 99 гривень. Львівське по 16,99. Також шоколадка «Мілка», полуниця, крем та просто молочна по 30 гривень. Ось такі яєчка 60 гривень. Яєчка з Оро по 45 гривень. Біг Боб по 13 гривень. І підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнесі», посилання в шапці мого профілю. Барні шоколадне та молочне по 40 гривень. Моцарелла Максі 40 гривень. Вершки просто наші 15% по 25 гривень. Вареники «Ласка» з картоплею, цибулею та кропом по 59,99. Плавлений сметанка по 9,99. Сік наш сік ось такий малесенький по 9,99. І макарони для пасту по 30 гривень. І підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнесі», посилання в шапці мого профілю. Сьогодні в АТБ з'явилась дуже класна новинка. Це живчик зі смаком яблука та лісових ягод. Коштує він 45 гривень. Та біола
Dragon Fruit Cactus. Коштує 39,80. Я собі купила живчик скуштувати, що я вам скажу. Прикольненький смак, такий кисло-солодкий, мені сподобався. Ставлю 8 з 10. Ви пишіть, куштували щось з цього і яком. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнесі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Сьогодні в АТБ з'явилась дуже класна новинка – гараж мандарин в літражі 0,9 і коштує він по карті АТБ 48 гривень. А якщо у вас немає карти АТБ, передій посилиться в шапці мого профілю мій телеграм-канал, підписуйтесь на нього і там ще буде писати карти АТБ тут і вам за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку. І за кожну покупку 1,2% кешбеку нарахує.